fix, no tricks. Don't wanna let you go, and I am right, but I am wrong. You ask me something, what do you want me to say? What do you want me to touch your lips? Was that your kiss? Why should it taste like this? Bittersweet, but I'm a little bit better. Bittersweet, but I'm a little bit. Bittersweet, I got a little bit closer, closer. Дорогі друзі, все ж таки будемо ми продовжувати, незважаючи на те, що наші гості все ще не повернулися, не можемо ми зволікати, адже попереду дуже відповідальні, дуже визначні номінації. І люди, які вийдуть на цю сцену, я сподіваюся, вже у нашій залі. Технічний партнер заходу івент-агенція «Файне свято» Роман Лабінський, Олег Ковальчук. Минулого року ми знайомилися з цими хлопцями, тому що на цій сцені вони отримували премію від РІА як стартап року. Ті, хто був серед запрошених на минулорічну премію, пам'ятають цих хлопців, які зробили агенцію «Файне свято». І для вручення наступної премії я хочу запросити на цю сцену Оксану.